Сумські поліцейські припинили діяльність масажних салонів, у яких надавалися платні сексуальні послуги. В ході слідства встановлено, що організована група, діючи по всій території України, в тому числі і міста Суми, маскуючи свою злочинну діяльність під масажні салони, вчинила сутенерство з метою забезпечення заняття проституцією іншим особам. Засоби контрацепції, мобільні телефони, планшети, платіжні термінали, приховані камери відеонагляду, банківські картки, гроші, чорнові записи, документація, блокноти, флеш-накопичувачі – все це під час обшуку вилучили правоохоронці. Пришла к подружке, чай попить, вот вы приехали. Скільки вам років? 32. Зрозуміло. Я вже стара для этого. Для надання послуг масажу? Вообще для этой работы старая. И сколько в месяц ваш заработок складал? Зависит от того, сколько ты работаешь. Ну, приблизно. Ну, достаточно, чтобы здесь работать. Вот так вот. От 1000 до 5000. Доларів. Ну, понятне діло. Нині відкрито кримінальне провадження. За створення місць розпусти і сутенерство учасникам організованої групи загрожує до 10 років позбавлення волі.